Під Новий рік дорогі подарунки від ЖКГ. Уже з 1 січня подарункова платіжка може показати ціну за використаний газ дорожчу на 22%. Експерти певні, такі здорожчання та ще й з початку року просто незаконні. Однак ні чиновників, ні представників ЖКГ це не хвилює. Головне – змусити населення платити більше, кажуть економісти. Наразі по Україні заборгованість за компослуги сягнула 40 мільярдів гривень і ростиме й надалі, бо платити людям просто немає чим. Лише з 2014 року тарифи для українців зросли у 11 разів. Експерти радять утеплювати будинки, ставити лічильники та оформлювати субсидії. У нас самий плохий стандарт життя в Європі. У нас на в этом году на комунальні услуги уходило в середньому 39% дохода гражданина. Тобто в то же время в Росії 16%, в Білорусі 12%, в Польщі 22%, в Литві 19%, в Чехії 26%.